Під дірявим дахом, грибок на стінах, скалічені ноги на слизькій підлозі, залита калюжами спортзала. Так вчаться діти у школі в Новопокровці на Харківщині. Аварійний дах не ремонтують уже кілька років, але цієї зими він геть потік. А урядники все повторюють – грошей у бюджеті нема. Марія Малевська з аварійної школи. Головний вхід до Новопокровського навчально-виховного комплексу зачинений ось уже кілька місяців, бо фасад аварійний, падає просто на голови дітям. Ось бачите, тому будемо заходити, як і школярі, через чорний хід. Потрапити до школи намагаємося разом із батьками. Будівлю зачинили зсередини. І щойно зайшовши, відразу помічаємо воду на стінах. Сніг із даху подолав шлях у три поверхи. Будівля триповерхова, ось уже протікає до першого поверху. На другому поверсі ще гірше. Прибиральниці мали наказ усе витерти, поки ми піднімемося, але не встигли. Діти, дівчат, вони та сторона, всі підсобні поміщення. Що багато натекло у вас тут? Прибираєте отак щодня, мабуть. Ну, да. Заливає війну і мир, обвалюється штукатурка, відшаровуються шпалери, на стінах грибок і пліснява, зі стелі тече. Вам тут парасольку треба на голову капати. Надо. Сходи в одному крилі школи довелося перекрити, а це вже порушення протипожежної безпеки, бо ж як евакуювати зо півтисячі люду одними сходами? Вибору не було, запевняють педагоги. В цьому місці течет криша. Поэтому в целях, да, щоб лісниці мокрі, щоб діти не отримали якісь травми. На даху спортзали товстий шар снігу. І те, що все це потече у школу, було зрозуміло ще на початку навчального року. Ось ці фото дірок батько п'ятикласника зробив ще у вересні. Нічого не прийнято, не предприйнято, отак залишилася на зиму криша. Три роки підряд ми там віддільно кусками ремонтували. І ці всі батьківські гроші, подивіться, все в нікуди. Обідно. На ремонт спортзали з її корабельною дошкою, якою так пишались у школі, тепер знадобиться чимало грошей. М'ячі розрізали, чи можуть їм спасатися. Потолок весь в плесені, чи що це чорне. Вчора мій дитина упав на фізкультурі, тому що там була лужа. Ну, хорошо, що він не зламав ногу, руку. Востаннє капремонт даху тут робили зо два десятиліття тому. Всі останні роки пишуть, куди тільки можуть, і педагоги, і батьки. Ну, я отримувала відписки. Питання включено до програми соціально-економічного розвитку, але якби воно... Скільки років вже включено до програми соціально-економічного розвитку? 5 років. Восени до школи приїжджала навіть обласна очільниця. Усе бачила. Але дах і нині там. Та педагоги запевняють, не так усе критично. Ні в одному класі у нас нігде нічого не тече. Клас єдиний, який знаходиться на третьому етажі, там дійсно тече. Ми цей клас освободили. Дітки, у вас тече в класі? Да. А батьки ваші що кажуть? Мої сказали, що... Опять на ремонт треба здавати. У третьому А добре обізнані щодо грошових відносин батьків зі школою. До шкільного фонду тут здають 450 гривень на рік і ще 250 до класного. Множити треба на понад 400 дітей. До того ж, минулоріч школі виділили більше 800 тисяч гривень з бюджету. На ці гроші були закуплені мультимедійні системи для учнів перших класів. А не можна було ці гроші виділити на дах? Ну, це ж йде в першу чергу для навчання дітей, розумієте? У шкільній бібліотеці, де ми стоїмо, заступницею директора, портрет народного депутата, якого обирають у цьому окрузі вже не перше скликання, аби діти знали в обличчя. Допомагає взагалі місцевий депутат? Да. А чим допомагає? Ну, чим допомагає? Во-первых, завжди... Дітям сладкі подарки вони виділяють. Дізнавшись про те, що до школи зійшлося чимало обурених батьків, а з ними журналісти, з району терміново приїжджають дві урядниці. Збирають люд у свіжо відремонтованій актовій залі і під звуки крапання зі стелі вже вкотре обіцяють усе полагодити. Питання, чому не робили цього останні кілька років і довели до того, що тепер на ремонт знадобиться куди більше грошей, посадовицю обурює. Ви що хочете від мене почути? Ми чекаємо, коли будуть виділені кошти, ми готові розпочати цей ремонт. Тобто те, що зараз протекло, для вас несподіванка. Ви думали, що не потече? На цей час ми думали, що такого потопу не буде. На капремонт даху Новопокровської школи треба 1 100 000 гривень. Навіть якщо депутати облради їх усе-таки виділять, а сесія лише у березні, потім тендер, власний ремонт, то з новим дахом школярі будуть лише наступного навчального року. Марія Малевська, Олександр Бринза, програма «Вікна», СТБ.